9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. За попередню добу на сході країни три порушення режиму тиші. Неподалік Пісків і Світлодарська ворог обстріляв українських захисників з протитанкових гранатометів. Біля Невельського скинув на наші позиції гранату з безпілотника. Втрат серед військовослужбовців немає. Докладніше про події на фронті. Ігор Левинок. Вони зараз наразі сооружають нові позиції. Противник до чого готується. Ділянка фронту неподалік від окупованої Горлівки. Наші військові спостерігають зі своїх шансів, як укріплюються і облаштовуються ворожі позиції. Супротивник не ховається, копають навіть у дощ. Вони копаються, видно, коли. Іноді там теж бревна носять. Може, чекають, що ми може, будемо на них наступати, або вони будуть на нас. В окопах на цій ділянці фронту оборону тримають наші морські піхотинці. Тож, щодо шансів ворожих сил, тут відповідь одна. Ну, вони взагалі сюди не просунуться, і я думаю, що шансів у противника немає. Військові розповідають, що зараз тиша, але вона вельми підозріла. І в цей момент ворог споруджує свої обладнання, свої укріплення. І працюють ворожі снайпери, тож треба бути обережним. Працюють. В основному снайперів і працюють. А загалом хлопці кажуть, ворог принишк. Принаймні великі калібри мовчать. Та усе ж дрібні капості з того боку такі влаштовують. А що для армійців дрібні капості? Морпіхи жартують, мовляв, це зрозуміє тільки військовий. Слухайте, ну насправді за 8 років війни ми настільки звикли до якоїсь там черги з автомата, що воно вже за обстріл навіть не рахується. І тим паче обстріли зазвичай носять провокативний характер, щоб зав'язати нас на бій. Тобто це означає, що вони стріляють там не кудись там конкретно чітко в бійничку чи ще щось. Вони просто стріляють в сторону наших позицій, щоб ми почули свист куль над головами і почали стріляти у відповідь. Та хлопці кажуть, налякати морпіхів нереально. Едуард із Запоріжжя захищає Україну від початку війни на сході. За плечима Іловайськ, бої під Маріуполем. У мене є старша донька, її звати Єва, їй вже ось буде в цьому році 9 років. От, вона, в принципі, да, я пішов, їй було 10 місяців. Нині Едуард батько вже трьох дітей і каже, саме заради них він і зараз тут. Я люблю вас дуже сильно. Слава Україні, ми переможемо. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Ризик нападу Росії зростає попри всі дипломатичні зусилля. Про це в ефірі американського телеканалу CNN заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. За його словами, Москва й далі скупчує війська біля українських кордонів. Столтенберг наголосив, що Росія – агресор, а Україна має право на самозахист, тож її слід підтримувати. Велика Британія і Польща робитимуть усе можливе, щоб стримати Росію від агресії проти України. Про це заявили міністри оборони країн на зустрічі в Лондоні. На британський прем'єр поділився враженнями від поїздки до Києва та пообіцяв рішучу відповідь Москві в разі вторгнення. З подробицями Світлана Чернецька. Європа продовжує шукати нові шляхи стримування Росії. З цією метою в Лондоні зустрілися міністри оборони Великої Британії і Польщі. Варшава переживає не лише за мир в Україні, а й за свій добробут. Бо якщо в сусідів розпочнеться війна, Польща захлинеться від потоку біженців. За попередніми підрахунками, йдеться про 5 мільйонів українців, які проситимуть притулку. Тож найкраще не допустити цієї ситуації. Виходячи з історичного досвіду, лише рішуче стримування допоможе запобігти потенційній російській агресії. Можна згадати багато прикладів, коли політика умиротворення лише заохочувала агресора. Для підсилення східного флангу НАТО Лондон додатково відправить 350 вояків на польський кордон. Великобританія теж готова надати більше повітряних та морських суден для патрулювання в районі Чорного моря. Важливо сказати одну річ, про яку часто забувають. НАТО – це оборонний альянс, він не становить загрози для Росії. Та якщо вона таки наважиться на дії, це лише призведе до збільшення військ організації Північно-Атлантичного договору. Тобто саме до того, чого президент Путін не хоче. Згадаємо, що окупація Криму у 2014-му призвела до посилення сил НАТО в Польщі.
Готовність відрядити британські винищувачі «Тайфун» та військові кораблі підтверджує прем'єр. Борис Джонсон написав статтю для престижної газети «Таймс». Назвав її «Я досі вірю, що дипломатія переможе». Розпочинає текст поетичним описом і враженнями від недавнього візиту до Києва. І після того, як тобі розповідають, що цей собор стоїть у Києві з 11 століття і пережив навіть монгольську навалу, мимоволі замислюєшся над тим, як вийшло, що в 2022 році на кордонах України виявилася інша ворожа армія. Джонсон запевнив, що вторгнення в Україну змусить Захід зробити кроки, яких той намагається уникнути. І насправді реакція на дії Москви вже є, адже Америка, Франція, Італія та інші союзники відправляють війська на південно-східний фланг НАТО, а Велика Британія зміцнює північно-східний. І ймовірна російська агресія лише посилить військову протидію з боку Альянсу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Президент України зустрівся з міністрами закордонних справ країн славковського формату. Володимир Зеленський ознайомив топ-дипломатів Чехії, Австрії та Словаччини з безпековою ситуацією в країні та ініціативами щодо активізації переговорів у мінському і нормандському форматах. Своєю чергою очільники МЗС висловили одностайну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Перед візитом до Києва міністри побували на Донбасі. Там спілкувалися з українськими військовими. Джо Байден обговорить з Еммануелем Макроном його візит до Східної Європи. Переговори президентів США та Франції анонсували у Вашингтоні. Втім, речниця Білого Дому Джен Псакі не уточнила, в якому саме форматі спілкуватимуться очільники держав. Минулого тижня вони двічі телефонували один одному щодо української ситуації. До того ж, Макрон став першим лідером Заходу, який особисто відвідав Москву від початку нарощування російських сил біля українських кордонів. Ми заохочуємо будь-які дипломатичні зусилля, адже досі не можемо спрогнозувати, як вчинить президент Путін. Те, що ми можемо зробити, і те, що, на мою думку, президент Макрон зробив напередодні, це дати зрозуміти нашим союзникам і партнерам, що будуть серйозні наслідки, якщо Путін наважиться на подальше вторгнення в Україну. Багатоповерхові пастки Миколаївські висотки перевіряють на пожежну безпеку. Йдеться про будинки у понад 9 поверхів, таких у місті близько півсотні. І в разі займання мешканці більшості з них мають небагато шансів врятуватися, констатують пожежники. Чому так? Результати інспекції бачила Марина Михайловська. Ця миколаївська висотка на 15 поверхів уже пережила одну пожежу. У 2009-му тут палав цілий під'їзд. Тоді пожежної сигналізації не було, як і засобів боротьби з вогнем. Ані система водозабезпечення, ані димовідведення, як це передбачено, не працювали. Заливали не один день, тут все було мокре, все це було залито. А от вона не сработала, тут і датчиків немає, ні в квартирах немає, ні. По коридорам нету. Як змінилася ситуація за 12 років, нині перевіряють працівники ДСНС. Запускаємо пожежний насос, нічого не срабатує. Запускаємо систему димовидалення, також нічого не спрацьовує. Відкриваємо пожежний кран. Вода не поступає, тому що її там немає. А ще замуровані деякі димові решітки, немає щитків із засобами гасіння та вогнегасників. Насоси розібрані, питання на пожаротушення і на систему димовидалення, яка знаходиться з цієї сторони, було знято давним-давно, ізолірован щотчик на це все діло. Труби теж, вони стояли. Будинку майже 50 років. За цей час жоден із ЖЕКів не полагодив систему пожежогасіння. Тепер же рятувальники висувають претензії керівництву нещодавно створеного ОСББ. Можна ходити тільки там, де стою я, за черту, за ограждення, можна в місті з плитою обвалитися. Найбільше людей непокоїть ці аварійні перехідні балкони. У разі пожежі або вимкнення світла мешканці десятків квартир виявляться заблокованими. Ми були в департаменті ЖКХ, ми спілкувалися по цьому питанню і вони підсчитували приблизно під 5 мільйонів. Ну, це було все в місті з електричеством. Хотіли в місті з електричеством зробити пожежну систему. Ми стільки потягнути не можемо. ОСББ подало заявку на участь у міській програмі співфінансування 90/10 із проєктом оновлення проводки та ремонту аварійних лоджій. Але добитися грошей від міста не можуть уже майже 2 роки. Тож, поки проблему не вирішено, мешканця висотки залишається лише сподіватися, що пожеж більше не буде. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв.
Екстремальна школа. На Буковині діти вчаться в дерев'яній споруді, яку майже неможливо опалювати. І це попри те, що поруч нова велика школа, щоправда, недобудована. Чому вона стоїть закинутою вже 15 років, розповість Ольга Лучик. Потріскані стіни, грибок, а температура у класі градусів 6. Наша знімальна група провела тут кілька хвилин і вже добряче змерзли, а діти постійно вчаться у таких умовах. Давидівська школа півстоліття чекає на ремонт. Холодно. Ось тут можете подивитися, влітку, в серпні місяці, коли ми робили ремонт, засипали гравієм і неодноразово він тікає, стіна відходить, звідти тягне холодом. Вікна, як бачите, мабуть, ще відколи ця школа існує. Учителі кажуть, такі умови впливають і на успішність школярів. Елементарні діти замерзають, діти на уроках не можуть ручку тримати у руках добре, жаліються. І коли дуже погані погодні умови, то батьки надають перевагу тому, щоб діти залишались вдома. Та ще й вбирання на вулиці, бігти до неї 300 метрів. 12-річна Мар'яна до таких умов уже звикла. Умови не такі, хотілося б, щоб було краще. Ходимо вдягнуті у класах. Марія, випускниця цього освітнього закладу, пригадує, кількадесят років тому чула обіцянки про побудову нової школи. Зараз жінка вже закінчила університет і працює медсестрою в місцевому фельдшерсько-акушерському пункті. Розповідає, до неї часто звертаються зі скаргами, що діти в школі застуджуються. Можу взяти за один тиждень, скільки дітей, це більшість, як іде 10-12 дітей за тиждень хворіють. З ГРВІ, бронхіти. До школи не пускають, дуже холодно в школі. Замерзають. У мене є дитина хвора бронхітом. Нову школу все-таки почали будувати ще 2007-го, але скінчити роботи грошей забракло. І нова будівля почала руйнуватися. Шибки розбиті, стіни покрила пліснява. Проектна документація відкоригована, пройшла експертизу і оголошено тендер на 100 мільйонів 250 тисяч. Тому є дуже велика надія, що ми цю школу почнемо хоча б в цьому році будувати. Школу Довгобуд обіцяють завершити у 2023 році. Жителі Давидівки сподіваються, так воно і буде. Принаймні, тендер на її добудову вже оголосили. Ольга Лучик, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Коли рятувальник – це покликання. У Дрогобичі на Львівщині працівник ДСНС витяг людину з пожежі, хоча й був не при виконанні обов'язків. Чоловік сидів із друзями у кав'ярні, коли у сусідньому будинку спалахнула пожежа. Вони одразу кинулися на допомогу. Деталі цієї історії у Христини Гашенко. Пожежа виникла в квартирі на третьому поверсі багатоповерхівки. Помітивши задимлення, Андрій викликав колег-рятувальників, а сам із друзями, не гаючи часу, кинувся до будинку. Я прикладав мокрий рушник до обличчя. Оскільки, ви бачите, яка довжина коридору, і дим не мав куди виходити, що все йшло на вихід до дверей. Вогонь швидко поширювався. Сусіди кричали, що всередині нібито є дитина. Тут критички були, що з дітьми, бо то... Діти малі. То дітей на вулицю все виходило. Четвертий поверх, п'ятий. Я чув тільки скавуління. Таке, як скавуління, не знаю, це інакше. Телефон світив і на колінах повз від дверей, повз по стіні, шукав. І вже от тут по звуку почув, що тут хтось є. І заліз далі і побачив там мужчину. Посеред квартири лежав чоловік. Андрій підняв його і допоміг вибратися на вулицю. Він кинувся, допомагав хлопець, дуже-дуже допомагав. Дуже певно, що геройський, чому ні? Дуже вдячний за такі, щоб чим більше таких людей було. Тим часом приїхала бригада рятувальників. Із третього поверха рятувальники по висувній драбині спустили із задимленої квартири 5-місячне дитя, а також її батьків. По автодрабині вогнеборці із четвертого поверху спустили 9-річну, а також 12-річну дитину. Загалом рятувальники евакуювали 9 людей, полум'я вдалося швидко загасити. Серйозно постраждав власник квартири, в якій спалахнула пожежа. Його одразу доправили в реанімацію місцевої лікарні. Стан є критичний. Об'єм, площа пораження є надзвичайно велика, 70%. Плюс опіки дихальних шляхів крайньо важкої степені. Проводяться йому заходи просто життєзабезпечення зараз на даний час. Сам Андрій героєм себе не вважає, каже, це його робота навіть у вихідний день.
Іншої думки в головному управлінні ДСНС Львівщини. Там уже готують необхідні документи, аби подати Дрогобицького рятувальника на лауреата всеукраїнської акції «Герой-рятівник року». Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер». Львівська область. Рекордні хуртовини у кількох японських префектурах. Так, у місті Майбара намело 62 сантиметри снігу, а в Сапоро – 60. Такі звірюхи для цих регіонів найбільші за всю історію спостережень. Через це в містах частково паралізований рух транспорту. Тамтешні метеорологи попередили місцевих жителів про можливість сходження лавин і закликали за можливості не виходити із дому. Паралізовані люди отримали шанс знову стати на ноги. Швейцарські науковці розробили імплант, який відновлює нейронні зв'язки в пошкодженому спинному мозку. Як це працює і які перші результати випробувань, розкаже Владислав Політ. Імплант, завдяки якому паралізований зможе знову ходити, розробили швейцарські науковці. Дослідникам із Лозани вдалося за допомогою свого винаходу поставити на ноги паралізованого через травму спинного мозку чоловіка. За інформацією BBC, це перший такий випадок в історії. Науковці розповідають, імплант дозволяє відновити провідність нервових імпульсів у спинному мозку. Для цього туди його потрібно вживити. Саме так і вчинили у випадку з італійцем Мікелем Рокатті. У 2016-му він потрапив у ДТП на мотоциклі, внаслідок якої й пошкодив спинний мозок. Зрештою, чоловіка паралізувало повністю. Аби поцілити в конкретні точки, нам потрібно було знати, де саме вони розташовані. І наша головна мета була – знайти їх. Ми змоделювали спинний мозок Мікеля і вже після цього спроєктували імплант індивідуально. І так робимо щодо кожного пацієнта. Окрім Мікеля Рокатті, завдяки імпланту на ноги стати вдалося ще двом чоловікам. Усі вони вже зробили свої перші кроки. Загалом же, як передає BBC, пристрій наразі вживили 9 пацієнтам. Однак ходити їм поки що зарано та занадто складно, бо імпланти ще потрібно доопрацювати, кажуть розробники. Цей процес нелегкий і тривалий, однак наші пацієнти одразу можуть активувати імпульси. Тепер науковці з Лозани очікують на випробування. За їхніми словами, вже менше ніж за рік вони залучать близько 100 добровольців. І якщо досліди будуть успішними, а їм удасться вдосконалити пристрій, імплантом можна буде керувати зі смартфона. А їхній винахід поверне до життя чимало паралізованих людей. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Наступний випуск новин о півдні у викладі Ольги Сас. А в мене все. Гарного дня і до зустрічі завтра зранку.